Пілотний проєкт розвитку дошкільної освіти розробляють в Україні. Він передбачає, що дитячі садочки мають стати насамперед будинками знань для маленьких, а не місцем, куди можна просто віддати малюків, поки батьки на роботі. Ще одне із завдань – підвищити оплату праці вихователів, кажуть у Міністерстві освіти. Наші кореспонденти з'ясували подробиці. Вікторія Душина працює вихователькою у Харківському дитсадку. Зізнається, нині у місті діяльність дошкільної освіти майже припинено. Але педагоги все рівно продовжують спілкуватися, комунікувати зі своїми вихованцями. І більше стало спілкування саме з батьками, тому що саме через батьків відбувається оця освітня діяльність. Не може дитина самостійно сідати за комп'ютер, його включити, хоча вони у нас дуже такі продвинуті, але освіта дошкільна так починається. Ще до 2 років. Там, де нема безпеки, не може бути й мови про роботу дитячих садків, наголошують вихователі. Це проблема передусім прифронтових регіонів. А відтак тисячі малюків втрачають можливість навчатися та спілкуватися з однолітками. 1,5 роки йде війна. Діти приходять в садочок і взагалі вони не знають, що таке відвідувати дошкільний заклад. Вони ніколи не приходили зранку, вони ніколи не робили фізкульт-зарядки. Вони це сприймають як, ну, я прийшов у гості, самої комунікації, ось такої вільної, так, вільної гри діти не мають. Ранні інвестиції дають найбільшу віддачу, і це якнайкраще стосується дошкілля, тому пробуємо себе в цій сфері і будемо розвивати цей напрямок. Аби разом вирішити, якою має бути дошкільна освіта в умовах війни, фахівці галузі зібралися на форум. Говорили про психологічну підтримку дітей, розвиток стресостійкості, пошук критеріїв безпеки. Одне з головних завдань форуму – це пошук стратегії відновлення українського дошкілля. На форумі представлено 5 різноманітних напрямків – про інновації в дошкіллі, про міжнародний досвід, про український досвід. Замислилися у міністерстві, зокрема, і про фінансову сторону питання. Вихователі нині, за словами посадовців, отримують зарплату, що не відповідає їхньому навантаженню. В середньому по галузі це 7500 гривень. В людини 30-годинний робочий тиждень. І ця робота з маленькими дітьми, вона і фізична, і емоційна надскладна. Вже проведене моделювання, яким чином можуть бути змінені, і ми говоримо про всіланку, тобто ми не кажемо тільки про виключно вихователя. Посадовці наголошують, війна кинула виклик працівникам галузі дошкільної освіти. Але навіть в умовах війни треба зробити все, щоб малеча мала змогу навчатися з перших років життя. Адже саме тоді закладаються навички самостійно робити вибір, комунікувати з оточуючими, не боятися проявляти емоції. Євген Онопрієнко, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».